Вітаю! Час новин файного ранку. У студії працює Марія Котенко. Проєкти індустріальних парків в Тернополі, Чорткові та Тернопільського аеропорту представили закордонним інвесторам. Це дипломатичні представники 12 країн світу. Вони члени міжнародного трейд-клубу в Україні. У Тернополі відбулось виїзне засідання цього клубу, під час якого підписали меморандум про співпрацю з Тернопільською облдержадміністрацією. Відповідно до цієї угоди, міжнародний трейд-клуб допомагатиме Тернопільщині залучити інвесторів. Більше про це Анастасія Чичко розповість. Перший проєкт, який презентували під час засідання – проєкт розвитку індустріального парку Чорткова. Про нього розповів міський голова Чорткова Володимир Шматько. За його словами, бюджет – близько 545 мільйонів гривень. Ось так, згідно із проєктом, мав би виглядати парк. Що є ділянка 87 гектарів, на якій можна будувати підприємства, підприємства харчової промисловості, легкої промисловості, транспорту, логістики. Сьогодні у мене проєктуємо мережі і всі комунікації до нашого індустріального парку, бо інвестор хоче бачити якусь зрозумілу інфраструктуру, і це головне, чому це індустріальний парк. Так, індустріальний парк планують створити і в Тернополі. Відповідний проєкт зареєстрували торік, каже завідувач сектору розробки проєктів Тернопільської міськради Андрій Романюк. Ось це проєкт індустріальний парку, який, за словами Андрія Романюка, планують облаштувати на вулиці Миколинецькій. Пріоритетом ми вибрали переробну промисловість, тобто це первинна вторинна переробка продукції сільського господарства, виробництво продуктів харчування, в тому числі дитячого харчування, а також зараз дуже популярні IT-технології. Тобто ми передбачаємо там IT-кластер, для надання супутніх послуг передбачена логістичний центр, де буде транспортне там складське господарство. Також передбачена зона рекреації, відпочинку і зона для паркування автомобілів. Керівник Тернопільського аеропорту Юрій Малецький продемонстрував закордонним інвесторам, що планують зробити на території аеропорту. За його словами, цей проєкт реконструкції аеропорту створили у 2017 році, а так виглядатиме злітно-посадкова смуга, яку планують завершити у 2020-му. Зараз йде розробка техніко-економічного обґрунтування, добудови злітно-посадкової смуги. Розробляє цю техніко-економічне обґрунтування Харківський спеціалізований інститут державний, який, власне, спеціалізується на цьому. 45 мільйонів євро логістичний центр, 21 мільйон євро злітно-посадкова смуга. Під час засідання відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Тернопільською облдержадміністрацією та міжнародним трейд-клубом. Цьогоріч Тернопільщина стала другою областю в Україні, з якою міжнародний трейд-клуб підписав такий договір. Вони є першочерговим джерелом інформації для свого бізнесу. Тобто бізнес різники першим ділом звертається в свої дипломатичні установи для того, щоб отримати інформацію, що ця країна собою представляє, чи безпечно там вести бізнес, чи можна туди вкладати кошти, адже безпека вкладення – це ключове питання для бізнесу. І тому промоція області, запевнення і гарантії, які ми сьогодні даємо учасникам, представникам цих країн, що ми готові працювати з інвесторами, ми готові їх супроводжувати, ми маємо що запропонувати для їхніх ринків. Наше завдання як членів трейд-клубу є ознайомлення із тим інноваційним, інвестиційним і економічним потенціалом, який тут є. І, звичайно, вся програма, яка в нас в Тернопільській області, присвячена тому, щоб ті члени трейд-клубу, які сьогодні присутні на зустрічі, знайшли спільні інтереси і почали працювати. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний трейд-клуб в Україні існує 25 років. Нині він об'єднує представників близько 60 посольств іноземних країн та міжнародних організацій. Його представники розповідають іноземним бізнесменам про економічний потенціал України. За словами Соні Крайчової, це дозволяє налагодити нові ділові контакти та залучити в країну іноземні інвестиції. Київський гончар Володимир Довган репрезентував у Тернопільському краєзнавчому музеї виставку «Мій погляд». Цією виставкою започаткували проєкт «Не святі горшки ліплять», каже одна з організаторів Уляна Джигринюк. За її словами, він полягає у тому, щоб ближче познайомити тернополян із творчістю майстрів-учасників фестивалю «Не святі горшки ліплять». Більше у сюжеті.
Володимир Довган каже, 27 років займається гончарством. В експозиції представив близько 70 робіт. Автор розповідає про ці вироби. Стилізації, напевно, от там підтерпілля, під якісь часів княжої доби. Ваза з птахами, з виноградом, з квітами, з лозою. Чаша – це взагалі це була серія, така, так би мовити, стилізація під кераміку часів княжої доби. Орнамент, знову ж таки, з цього часу, свічник. Ну, святковий там. Це от центральна частина, вона, так би мовити, суцільно точена. Це окремо точені, ці дві частини також окремо точені, це доліплені. Це Людмила Павлова, відвідувачка виставки, заслужений майстер народної творчості. Жінка розповідає, що прийшла на виставку познайомитися з гончарем. Вперше я зустрілася з його роботою трошки більше року тому в Туреччині, в Стамбулі. Я була на міжнародному фестивалі в Бьюкчік-Медже. І там були його друзі, які привезли його кераміку. Дуже хотіла з ним познайомитися. Зараз розпочинається майстер-клас із ліплення малої пластики. Володимир Довган навчає, як із глини виліпити іграшку. Просто хочу спробувати, тому що мені цікаво. Глина, я ще ніколи в житті не тримала в руках глину. Дивлюсь, як майстер робить, і спробувати. Стараюся, дуже стараюся. У мене, бачите, таке щось виходить. Співорганізаторка проєкту «Не святі горшки ліплять» Уляна Джегренюк розповіла, чому на першу персональну виставку у межах проєкту запросила Володимира Довгана. Такого рівня роботи художньої кераміки для нашого міста насправді це є родзинкою. Ну, я тішуся, що тернополяни можуть побачити, це не потрібно для цього їхати в якесь велике місто. Володимир Довган є таким багаторазовим учасником нашого фестивалю. І по його роботах можна вчитися, вивчати художню кераміку. Виставка триватиме у Тернополі 3 тижні, каже Уляна Джегренюк. Ірина Терлюк, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Персональних виставок у межах проєкту «Не святі горшки ліплять» організатори планують проводити щонайменше 7 на рік. Якого гончара запросять наступного разу, поки що не визначили, каже Уляна Джегренюк. За її словами, у липні цього року фестиваль «Не святі горшки ліплять» у Тернополі провели втретє. Участь у ньому взяли 38 майстрів. Сьогодні на території Тернопільської школи номер 10 відбудеться відкриття футбольного майданчика зі штучним покриттям та критими трибунами, повідомив президент фундації «Зірок світового футболу «Діти» Ярослав Несторович. За його словами, під час відкриття відбудеться футбольний матч команд «Зірки Естради» та «Реал Мадрид Тернопіль». Захід розпочнеться о 12-й годині. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Наступні новини дивіться уже о 8-й годині.